Запрошуємо до слова полковника Олександра Мотузяника, речника Міністерства оборони України з питань АТО. Колеги, вітаю всіх. Отже, попри суттєве зменшення кількості ворожих провокацій в районі проведення антитерористичної операції, а їх минулої доби по всій лінії зіткнення, за уточненою інформацією було зафіксовано лише 9, повного забезпечення встановлення режиму тиші досягти, на жаль, поки що не вдалося. Керівництво російсько-окупаційних військ вкотре яскраво доводить, що воно не особливо налаштоване на мирне врегулювання. Нагадаю, що 20 грудня 2017 року у Мінську під час чергового засідання Тристоронньої контактної групи було прийнято рішення щодо встановлення всеохоплюючого, стійкого і безстрокового режиму припинення вогню з 0 годин 23 грудня у зв'язку із різдвяними і новорічними святами. Разом з тим, вже в першу добу ці домовленості були порушені окупантами. Зараз більш детально. На Луганському напрямку бойовики 7 разів порушили режим припинення вогню. Перший обстріл наших позицій в районі Світлодарське розпочався о 10:45 і тривав 2 години. Противник застосовував піхотну зброю і вогонь БМП, а вже надвечір позиції Збройних сил України в цьому районі були обстріляні з міномету 82-го калібру. Тоді по нашим захисникам ворог випустив 3 міни. Неспокійно було в районі Луганського. Там обстріл розпочався об 11:30 і не вщухав фактично 5 годин. Окупанти випустили в бік наших позицій 4 мінометні боєприпаси калібром 82 мм. І також вогонь супроводжували вогнем з бойових машин піхоти, зенітної установки і стрілецької зброї, включаючи снайперську. В подальшому упродовж дня позиції українських військових біля Луганського були обстріляні ще тричі, однак міномети ворог цього разу не застосовував. Зазначу, що вогонь у відповідь наші військові не відкривали. І на Донецькому напрямку вчора також не було абсолютно тихо. 2 ворожі вогневі провокації зафіксовано там за добу, що минула. В районі Авдіївки противник півгодини поливав наші позиції з великокаліберного кулемета, а в районі Лебединського обстріляв опорний пункт Збройних сил України зі стрілецької зброї. І розуміючи провокаційний характер цих обстрілів, наші військові вогонь у відповідь не застосовували. Загалом, попри досягнуті домовленості про режим тиші, російсько-окупаційні війська хоча й зменшили свою активність, але не припинили обстріли наших опорних пунктів. Минулої доби, нагадаю, ворог здійснив 9 обстрілів наших позицій. Усі вони були прицільними. І вогню у відповідь військовослужбовці Збройних сил України не відкривали, суворо дотримуючись режиму припинення вогню. На превеликий жаль, після оголошення режиму тиші у нас знову є втрати. 1 військовослужбовець Збройних сил України загинув і ще 1 поранений. В районі Луганського ворожий снайпер смертельно поранив українського військовослужбовця. 1,5 години пізніше там же, в районі Луганського, під час мінометного обстрілу, зазнав поранення ще наш 1 військовий. Зараз його стан здоров'я оцінюється як задовільний. Ми ж висловлюємо співчуття рідним і близьким воїна, який віддав життя за Україну. У Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного триває унікальне комп'ютерне командно-штабне навчання «Зимова лавина 2017», участь у якому беруть курсанти випускного курсу, які навчаються на майбутніх командирів механізованих і танкових підрозділів. Винятковість навчання полягає в тому, що вперше подібний захід відбувається у стінах навчального закладу виключно за процедурами армій країн-членів НАТО. Учасники навчання активно використовують засоби імітаційного моделювання. Це насамперед програмне забезпечення JCATS. Воно дає змогу оперативно і точно втілювати ухвалені рішення у віртуальному середовищі, що в режимі реального часу показує результати реалізації цих рішень. Колеги, це поки що вся інформація. Якщо запитань немає, дякую за увагу.